вітаю! Ви дивитесь програму «Тема дня». Я її ведуча Олена Шаповал. У нас є 26 хвилин, аби поставити питання та почути відповіді. 21 липня президент Володимир Зеленський призначив вибори до Верховної Ради України. Як вплине позачерговість на підготовку усіх учасників процесу? Про які процедурні зміни треба знати виборцям? Про це говоримо із керівником обласної організації Комітету виборців України Максимом Михликом. Вітаю вас! Вітаю. Пане Максиме, почнемо з того, що чергові вибори до парламенту мали відбутися у жовтні, але 21 травня президент Володимир Зеленський видав указ про розпуск Верховної Ради України і призначення позачергових виборів 21 липня. Поясніть глядачам в загальному для початку наслідки такого рішення та, власне, мотивацію президента. Перед тим, як підійти вже до питання безпосередньо виборів і в цю тематику окунутися повністю, я хотів би привітати ваш колектив з Днем журналістики. Вітаю вас, сподіваюся, сюжети будуть такі ж цікаві і корисні і надалі. Дякую. Отже, виборчий процес дійсно у нас достроковий. Ситуація, яка не прогнозувалася ні експертами, ні більшість експертів, ні політиками. Всі планували вибори на жовтень, готувалися на жовтень, були розраховані там певні кроки зробити. Але так сталося, що вибори призначені, вибори відбудуться за будь-якої погоди, 21 липня. І всі політичні гравці зараз фактично починають кампанію, вже почали, і вона тільки буде набирати обертів. Про мотивацію президента щодо такого рішення розкажіть. В Україні вже склалася така красива традиція, що президент, новообраний президент, починає свою каденцію з розпуску ради. Так само зробив Порошенко в 2014 році, правда, там було трошки більше місяців. Так само зробив і президент Зеленський. Мотивація абсолютно зрозуміла. Це будь-який політик, будь-якій країні так само зробив, маючи достатньо великий рівень підтримки населення, зробити швидко дострокові вибори, щоб заручитися підтримкою і в Верховній Раді, тобто парламенту. Зараз дуже високі рейтинги у Зеленського, партії «Слуги народу». Буквально сьогодні було опитування опубліковане соціологічною групою «Рейтинг», що близько 60% людей вважають, що діла, справи в країні пішли в правильному напрямку. Хоча там за президента Порошенка таких було там всього там близько 10-15%. Відповідно, гріх не скористатися такою ситуацією, вирішили у партії «Слуга народу» і у президента Зеленського і оголосили ці вибори. Відповідно, зараз рейтинги досить такі великі у партії, 50%, і є всі сподівання, що більшість у парламенті вже в липні буде у президента Зеленського. Тобто ви припускаєте, що може бути більшість у парламенті саме цієї політичної партії? Так? Цілком можливо, але враховуючи, що система у нас залишилася старою, не вдалося відмінити мажоритарну складову, тому 50 на 50 буде обиратися склад парламенту, 50% будуть партії, 50% мажоритарщики. Хто буде обраний в мажоритарних округах, зараз дуже важко спрогнозувати, як ці переможці потім будуть вести себе в парламенті, теж дуже важко прогнозувати. Про мажоритарні округи ми ще поговоримо згодом. Чи допускаєте ви взагалі, що Конституційний суд ухвалить рішення про, скажімо так, неконституційність указу Зеленського про проведення виборів 21 липня, і вони зірвуться? Чи юридично є така можливість? Чи так, як ви сказали, це 100% вже є призначена дата виборів, і вони відбудуться? Знаєте, у нас така динамічна країна, що ніколи не можна прогнозувати щось з вірогідністю 100%. Але я думаю, що все-таки вибори відбудуться, і те рішення, будь-яке рішення, яке ухвалить Конституційний суд, здається, 11 червня повинно бути засідання конституційного питання, воно вже не вплине на сам виборчий процес. Нема вже юридичної можливості зупинити цей процес, і вибори повинні відбутися. Проте, якщо Конституційний суд прийме якесь рішення, яке уможливить, скаже, що вибори дострокові вибори призначені дуже правильно, воно, можливо, це рішення вже на післявиборчий процес. Тобто до нового парламенту його можна буде застосувати. Але варто пам'ятати на увазі, що рішення про розпуск парламенту, знову ж таки, може прийняти тільки президент. Тобто, знову ж таки, президент Зеленський, тільки один зможе на підставі рішення Конституційного суду відмінити ці голосування, призначити дострокові. Зробить він, навряд чи. Щодо виборчого процесу, чи є ймовірність того, що вибори відбудуться вже за новим законодавством, за новим виборчим кодексом?
На жаль, ні. Якби мені не хотілося, виборчий кодекс, якби я його не чекав і не сподівався, що на цих виборах він буде. На жаль, цього не буде. У нас залишається стара система, закрита пропорційна система плюс мажоритарна складова. Виборчий кодекс, якщо хотілося б, щоб він уже на наступних виборах все-таки в Україні запрацював. Щодо підготовки виборчого процесу, ви вже частково згадували, як взагалі позачерговість виборів впливає на підготовку усіх учасників процесу? Мається на увазі і політичні штаби політичних сил, так і формування комісії, підготовка спостерігачів, там вас як представника громадського сектору? Ну, насправді, як я вже казав на початку, дуже важко це рішення далося політичним гравцям, ті, хто задіяних в виборчому процесі, тому що дуже зжаті сроки для дострокових виборів. Фактично, на наступний день після їх оголошення указу вже треба було формувати окружні виборчі комісії, там подавати кандидатури. Центральна виборча комісія поки справляється з процесом, хоча там є певні шероховатості в організації. Вже йде комісії окружні сформовані, вже почалися перші засідання. Зрозуміло, що буде зараз питання ротації, заміни членів комісії. Але, в принципі, процес поки організаційно відбувається більш-менш. Інша ситуація з партіями, з основними політичними гравцями. Як я вже казав, всі готувалися на осінь. І зараз в найкращій ситуації ті партії, які активно приймали участь у президентській кампанії, які вели своїх кандидатів. Умовно кажучи, це якщо Зеленський, «Слуга народу», у них вже були розгорнуті штаби, все підібрано, люди, волонтери, програми, все розраховано. Вони фактично продовжують кампанію, не припиняючи її. Так само партія Порошенка, так само партія «Батьківщина» Юлія Тимошенко, а можливо Ляшко. Це ті, які просто фактично не зупиняючись після президентських, пішли далі на парламентські. Набагато складніша ситуація у нових партій, умовно кажучи, візьмемо «Голос» Вакарчука, яка фактично з коліс повинна розпочинати виборчу кампанію. Без особливої підготовки, без людей, тільки-тільки формується на центральному рівні, на обласних ще взагалі в процесі в сирому, і їм дуже важко буде. Я сподіваюся, що все-таки вони встигнуть і стануть на рейки, тому що треба і з'їзди провести, і мажоритарчики визначити, і підготувати уповноважених осіб, спостерігачів. Дуже-дуже величезна організаційна робота. Що говорити про підготовку до виборчого процесу на Черкащині? Саме як оцінюєте ситуацію? Ну, більш-менш ситуація нормальна. Як я вже казав, всі окружні виборчі комісії сформовані, засідання перші провели, у всіх був кворум. Є представники окружних комісій, які мають досвід, їх не так багато, як хотілося б, проте є представники, які знають, як починати процес. І дуже добре, ну, не дуже добре, так виявилось, що це добре, що не встигли відпочити від попередніх президентських і от підзабути норми законодавства, підзабути ті шляхи, дедлайни, все таке інше. І вони зараз просто з одних виборів просто пересаджуються на інші. Якби був виборчий кодекс, їм би взагалі не треба було змінювати процедури, тому що вони повинні бути ідентичні. Виборчий кодекс це нормує, стандартизує. Зараз там є певні відмінності. Ну, я думаю, ми будемо проводити навчання, ми будемо про це говорити. Чи можемо ми на сьогодні говорити про спроби підкупу виборців? Чи фіксували такі випадки? Ми не можемо говорити про конкретний підкуп виборців кандидатами, тому що ще немає зареєстрованих кандидатів, ще немає, ну, вони вже з'явилися там по одному-дві людини, але ще немає такої великої кількості, що ми зрозуміли, це кандидат зареєстрований і він починає там з підкупу. Ті випадки, які ми зараз фіксуємо, там, умовно кажучи, там якісь подарунки в школи, якісь там дитячі майданчики, вони здебільшого робляться від імені якихось там іменних фондів майбутніх кандидатів. Тобто, от коли кандидат уже зареєструється, від свого імені буде ці майданчики ставити, це буде вже, ми будемо трактувати як підкуп. Поки це ще знаходиться в сірій зоні, і це, скоріше, питання до сумління кандидата, що от, замість того, щоб іти спілкуватися з виборами, пояснювати свою програму, розуміти, що людям потрібно, він ставить там майданчик, фарбує лавочку, йому традиційно роздає гречку. Ну, ставлення до такого кандидата повинно бути відповідним. У продовження теми підкупу нещодавно відбулися в березні вибори президента. І яка судова практика щодо порушень виборчого законодавства, власне, і на попередніх виборах? Чи є якісь випадки? Ну, я б, скоріше, тут починав рахунок не від президентських виборів, а навіть від попередніх парламентських виборів.
Тому що, от, можливо, вперше за всю мою роботу в Комітеті виборців України, вже 20 років, в 2014 році ми побачили реальну роботу органів правопорядку в плані виборчих порушень. Тобто почалися реальні кримінальні провадження, почалися реальні судові вироки. Багато людей по країні отримали реальні строки саме за виборчі порушення. І в першу чергу тут варто говорити про два види порушень. Це підкуп виборців, саме фінансовий або якийсь матеріальний, коли людей вже фіксувалися конкретні речі, там підвізує запис там з грошима. І там до 6 років отримували такі люди. І конкретні порушення про підробку виборчих документацій. Це цим грішать члени виборчих комісій, коли там просто переписують протоколи з іншими датами. Таких варто зробити, що наша поліція вже навчилася такі речі фіксувати, такі про такі речі повідомляти, знати, як з нею працювати. І що найще дуже важливо, це те, що вже є певні приклади таких рішень, тобто процедурні моменти. Суди вже такі рішення робили, і інші суди на таких самих підставах можуть працювати по цим порушенням. Тобто результати є, так? Результати є, їх може не дуже багато, але вони поодинокі. Сподіваюсь, з кожним роком їх буде менше, я сподіваюся, але поліція все краще буде з ними працювати. Чи агітують на сьогодні черкащани? Якщо агітують, то який спосіб? Чи почалися вже процеси? Від потенційних кандидатів? Від потенційних кандидатів. Зараз агітацію варто розділити на дві частини від потенційних кандидатів. По-перше, це кандидати, які діючі, наприклад, в мажоритарних округах, діючі кандидати, які не закинули свій округ, працювали на ньому, робили там якісь речі, вони зараз агітацію ставлять в плані, от пам'ятаєте, все-таки, от ми пам'ятаєте мене, я вам зробив багато хорошого, і перелік цього хорошого, що він зробив. Тобто нагадування про добрі справи. І інший бік агітації – це від нових кандидатів, які хочуть стати цими депутатами. Це вони будуть просто, враховуючи, що дуже швидкоплинна кампанія, вони будуть намагатися змусити виборців запам'ятати себе. Тобто це повинна бути дуже яскрава така агітація, яка повинна бросатися в очі, яка повинна запам'ятовуватися. Тому що виборці, пам'ятаєте, от є такий, він такий класний, голосуйте за мене. Тому дуже мало часу, і тому от в цих напрямках буде йти кампанія. Агітація, умовно кажучи, вона є. Якщо проїхатися по Черкаській області, можна побачити купу білбордів з прізвищами діючих народних депутатів, нагадуванням там поздравлення з якимись святами. І це не агітація. Це не можна назвати агітацією в прямому розумінні, тому що агітація – це заклики голосувати або за когось, або проти когось. Але це така от скрита, хитра агітація, і вона фактично не припинялася. І щодо кандидатів-мажоритарників, ваш колега Юрій Кресак, голова Волинського відділення Комітету виборців України, у програмі «Тема дня на Я Волинь» висловив думку, що мажоритарні округи в регіоні не побачать нових облич. Тобто, ймовірно, в парламенті будуть ті ж народні депутати, які є зараз на округах. От яка ситуація на Черкаси, на вашу думку? Чи будуть, ну, чи є вже якісь політичні прогнози, чи будуть зміни певні? Ну, я думаю, на Черкащині це буде десь 50 на 50. Тому що у нас 7 округів, і я впевнено можу сказати, що в 4 із цих 7 округів діючі депутати-мажоритарники досить таки потужно, постійно співпрацювали з виборцями, не залишали свої округи, працювали на них. А якщо говорити конкретно, це, наприклад, 127 округ – це Владислав Голубс, 200 округ – це Анатолій Яценко, 199 округ – Антон Чепаренко. І Сергій Рудик, Смілянський округ, 196. Це ці кандидати, які, ну, були на своїх округах. Питання до того, як вони проводили свою агітацію, які використовували можливості державного бюджету, підтримки там всяких бізнесових структур, це вже інше питання. Проте округи, з округами вони працювали. І з іншого боку залишається 3 округи, на яких ситуація досить таки не визначена. Це, в першу чергу, це Черкаси, 194 округ. Тут Петренко є народним депутатом діючим, проте він вже заявляв, що він не готовий далі балотуватися.
І Черкаси завжди були досить таки цікавим містом, цікавим з політичної точки зору, цікавим округом. Багато разів тут відбувалися вибори, довибори, перевибори. Я думаю, ми тут побачимо багато нових облич, і тут буде дійсно така гаряча боротьба. Чи можна спрогнозувати, на яких округах будуть можливі махінації політичні? Звичайно, не можна це зараз прогнозувати. Треба подивитися перелік кандидатів, які зареєструються на цих округах, подивитися на людей, які на цих округах, зрозуміти, як вони починають свої кампанії, і тоді вже можна прогнозувати. Проте хочу сказати, що от якщо 124-й округ провалили, залишається ще 125-й округ, на якому був кандидат Зубик, як він як вибрався, так він і зник, можливо, найгірший депутат в Черкаській області. І він зараз залишається таким чистим полем бою. Я думаю, там теж побачимо якусь таку боротьбу. І залишається ще Корсунь-Шевченківський округ, 196-й, це там, де Бобов є дівчина народним депутатом, і там дуже активно агітацію вже декілька кандидатів проводить, і я думаю, там також буде дуже цікаво, дуже гаряче. І щодо самого процесу, виборчого процесу, ЦВК спростила процедуру тимчасової зміни місця голосування. Наші колеги вже бачили, як власне відбувається зміна місця голосування, переглянемо відео, а потім поговоримо про це більш детально. Прошу відео на екран. Я б хотіла змінити місце голосування. Причина яка? За місцем роботи. Ірина Куйбіда прийшла до Придніпровського відділу реєстрації виборців, аби змінити місце голосування. Дівчина зареєстрована за місцем проживання у Луганській області. Зараз живе і працює у Черкасах, тому вирішила здійснити волевиявлення саме тут. Там, де я прописана, я не можу голосувати, по-перше, по-друге, навіть якби могла, це дуже далеко, мені зручніше голосувати в тому місці, де я працюю. Дівчині порадили найближчу виборчу дільницю до її роботи. Місце голосування цьогоріч Ірина змінює втретє. Тому що на президентських виборах на перший тур я змінювала місце голосування і на другий тур змінювала місце голосування. На перший тур я брала довідку з місця роботи. Довідку із обґрунтуванням зміни місця голосування на парламентських виборах тепер не вимагають. Аби отримати посвідчення на зміну місця голосування, людина має принести з собою лише паспорт. Такі нові правила затвердила Центральна виборча комісія. Для цього потрібно подати паспорт і скласти відповідну заяву. Правда, в заяві потрібно вказати мотивацію. Це може бути або у зв'язку з відрядженням, у зв'язку з лікуванням, у зв'язку з відпусткою, навчанням, або і будь-яка інша життєва ситуація. Укласти таку заяву вам допоможуть у відділах ведення реєстрації виборців – Придніпровському та Соснівському. Зараз процедуру скасовано, заява повинна бути мотивована і документи не додаються. Зі слів Людмила Ганоль, начальниці відділу ведення реєстрації виборців Придніпровського району, зараз люди не поспішають приходити, аби отримати посвідчення. Черги очікують, каже вона, на початку липня. Близько першого і другого туру кількість виборців була по 1300 осіб. У нас це було дуже багато, тому що всього 4 працівника приймає. І, як правило, приходять всі в останній день. Людина, яка змінює місце голосування і виборчий округ, отримає лише один бюлетень і зможе голосувати в багатомандатному виборчому окрузі за партію. За кандидата по мажоритарному не зможе, каже Людмила Ганоль. Додає, змінити місце голосування люди зможуть до 15 липня. Пане Максиме, як взагалі ви оцінюєте такі зміни і чи є якісь ризики у зв'язку з ними? По-перше, хочеться подякувати ЦВК, що вона дійсно спростила систему, тому не треба шукати зараз довідок, тому що це дійсно було для багато кого проблема. І хочеться похвалити Ірину, тому що дійсно вона дуже правильно зробила, що пішла зараз до реєстру виборців, щоб змінити своє місце голосування, і натягнула до останніх днів. І хочеться закликати всіх виборців, які це планують, не тягнути. Дуже швидко ця процедура робиться. Знайти на сайті найближчий орган державного реєстру, підійти, написати заяву, розписатися, змінити місце і бути вільним. Тому що дійсно черги будуть, державний реєстр виборців працює добре, але все-таки має свої обмеження. Чи несуть якісь ризики ці зміни? Я не бачу ризиків, тому що в даному випадку я не розумію, яка може бути технологія зміни місця голосування, тому що виборець, який змінює місце голосування, він може голосувати тільки за партійний список, а не за кандидата-мажоритарщика.
тому що він не з цього округу. І, відповідно, голосувати за партію він може в будь-якому місті. Тобто політичних махінацій ми не можемо прогнозувати у зв'язку із такими змінами по місці голосування? Давайте я вам скажу це після дня голосування, тому що наші партії, кандидати дуже вигадливі, можливо, вони щось вигадають, про що я ще не знаю. Чи сприятимуть ці зміни збільшенню явки виборців, власне, на голосування, на вашу думку? Я не думаю, що це будуть аж такі високі відсотки, які зможуть вплинути на явку голосування. Це питання дійсно до відповідальних, до реально відповідальних виборців, які розуміють важливість голосування, важливість права голосу і роблять це. Проте, ну, на жаль, в нашій країні їх не мільйони, а там десятки, там може сотні тисяч. Чи можемо ми на сьогодні спрогнозувати загалом явку виборців і в розрізі всієї України? Ми побачили на президентських, що в Західній Україні була невелика явка виборців, от якщо говорити і за Черкаську область, і за ситуацію по всіх регіонах? Я думаю, ми побачимо зменшення явки виборців. В першу чергу це тому, що, ну, завжди на президентській більше активності, більше цікавості до них, тому що це стосується всієї країни і дуже важливо. А українці звикли, що гетьман є головним, тому треба обирати там президент, той самий гетьман, треба йти голосувати. До депутатів, до парламенту трошки інше відношення. Це одне. І друге, це все-таки середина літа, це сезон відпусток. І, я думаю, багато людей, ну, не буде змінювати свої літні плани для того, щоб витратити там день і прийти проголосувати. Тому багато хто роз'їдеться, хтось на дачі, хтось там на моря, хтось за кордон. І, думаю, явка виборців буде менше. Сподіваюся, сягне 60%. Від парламентських виборів до виборів місцевих. І 30 червня відбудуться вибори у 5 об'єднаних територіальних громадах у Черкаській області. Це у Драбівській селищній ОТГ та 2 сільських ОТГ – Баштачківський, Жашківського району та Виноградський, Лисинського району. Там обратимуть голів ОТГ та депутатів селищної та сільських рад. Також відбудуться до вибори у Смілянському, Юманському районах. Чи Комітет виборців України бере у підготовці виборчих процесів у громадах, чи, можливо, навчаннях? Розкажіть про це. Так, ми працюємо на цих виборах. Ми в першу чергу проводимо навчання для нещодавно, буквально вчора проводила навчання для територіальних виборчих комісій цих об'єднаних територіальних громад. До того ж, я займаюся 3 областями в даному випадку. Це Кіровоградська і Вінницька область, тому ми для них також проводимо навчання. Через тиждень ми проводимо навчання для дільничних виборчих комісій. І також будемо організувати спостереження, будемо їздити по цим виборам, будемо дивитися, як сам процес голосування відбувається. І також проведемо трошки таких ознайомчих просвітницьких семінарів для активу громади, щоб вони розуміли, які у них з'являються можливості, які обов'язки нові. Що таке об'єднані територіальні громади, які децентралізація, які дає, ну, можливості для розвитку. Чи є зацікавлення у цих представників активної громади? Це, саме до навчання? Я розумію. Ну, до навчання літом не дуже зацікавленість є ні у кого, да? Це ще з шкільних років таке відбувається. Тому взимку більше людей приходять на наше навчання, ну, все-таки проходять і дуже добре. Я хотів би сказати, що ситуація така, що ці вибори об'єднаної територіальної громади, які зараз відбуваються, можливо, вони є одним із останніх добровільних виборів. Тому що на наступні вибори місцеві, в 2020 році, можливо, раніше, це вже буде, скоріш за все, буде примусове об'єднання громад. І останні оці добровільні об'єднання – це ті люди, які дійсно змогли домовитися, сусідні села, об'єднатися і для того, щоб створити якусь громаду. Це робота активу на місцях, ми просто їм допомагаємо. Ті, хто цього не зробить, будемо вважати, що вони не встигли в останній потяг і вже вони будуть об'єднуватися централізовано. І на завершення нашої програми, от розкажіть, підсумовуючи, як проходить підготовка до парламентських виборів на Черкащині і які позитиви та негативи саме позачерговості парламентських виборів? Процес підготовки влітку завжди йде важко. Зараз на етапі створилися окружні виборчі комісії, вони зараз починають процеси організаційні. Ми плануємо проводити для них навчання централізоване від імені ЦВК. Це воно десь в 20-х числах буде відбуватися, червня. Також до 20 червня буде йти процес реєстрації кандидатів.
І 25 числа він повинен вже закінчитися. Тобто 25 червня ми будемо вже знати всіх кандидатів, які йдуть по спискам або йдуть на мажоритарних округах. Після цього включаються вже дільничні виборчі комісії, вони будуть створені десь на початку липня. Ми для них теж будемо проводити навчання, близько 70 тренінгів ми проводимо в трьох областях. І також будуть працювати державний реєстр виборців, вони будуть працювати за списком виборців, внесення, доповнення, потім передають на ДВК і вже на 21 липня вже повинні вийти вже на підсумок. Тобто процес йде відповідно до законодавства і я не бачу, щоб щось дуже серйозно на нього повпливало. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні говорили про підготовку до парламентських виборів на Черкащині. Гостем студії був керівник обласної організації Комітету виборців України Максим Михлим. Дякую вам за розмову і побачимося в ефірі Суспільного.